Вітаємо, це «Звіти наживо». Команда Суспільного разом із рухом «Чесно» продовжує всеукраїнський медіапроект. І нині студія «Поділля Центр» стає майданчиком для діалогу між громадою та директором департаменту фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Пенюшкевичем. Вітаю вас. Вітаю. А поруч із нами у студії експерти, координатор громадської організації «Центру ЮА» та руху «Чесно» Олег Черненко та спеціальний кореспондент газети «Актуальної для подолян» Михайло Цимбалюк. Добрий вечір. Добрий вечір. А зараз коротка довідка про нашого спікера. Сергій Пенюшкевич, директор департаменту фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації. Народився в 1961 році у селі Залісті Дунаєвецького району. Закінчив Київський інститут народного господарства. За спеціальністю – інженер-економіст. До служби у Збройних силах працював інженером-математиком у Хмельницькому. Після – у Дунаєвцях провідним економістом, ревізором, згодом на керівних посадах районної ради та райдержадміністрації. З 2004 року – директор департаменту фінансів Хмельницької обласної держадміністрації. Перед тим, як перейти до спілкування, зауважу, ми паралельно транслюємося у мережі Facebook, і ви можете продовжити там ставити свої питання, а також на українському радіо «Радіо Поділля Центр». За умовами проекту ми маємо чіткий регламент і таймінг. Через 20 хвилин запропонуємо вам долучитися до розмови телефоном. Пане Сергію, по 2 хвилини у вас буде для відповідей на запитання. І звуковий сигнал буде сповіщати, коли час для відповіді добігатиме кінця. А просто зараз маєте 5 хвилин для озвучення звіту про обласний бюджет 2018. І попрошу буквально штрихом окреслити перспективи на 2019, бо ж якраз в досвіда сьогодні прийняли державний бюджет. Прошу. Ну, вітаю всіх телеглядачів. Хочу сказати, що наближається до завершення 2018 рік і, відповідно, і бюджетний рік. Тому можна дещо підвести підсумки роботи за цей період. Хочу сказати, що обласною державною адміністрацією, фіскальною службою, органами місцевого самоврядування проведена значна робота щодо виконання дохідної частини місцевих бюджетів. І також хочу подякувати сумлінних платників податків. Завдяки їм нам вдалося за 10 місяців виконати дохідну частину бюджету області на 104%. Тобто надійшло 4,8 мільярда гривень до бюджету області. І це на 184 мільйона гривень більше, ніж планувалось, та на 878 мільйонів гривень більше, ніж за аналогічний період минулого року. Хочу сказати, що для нашої області позитивно спрацювали ініціативи нашого президента Петра Олексійовича Порошенка, уряду, підтримані Верховною Радою щодо децентралізації. Адже ми були першими в Україні по створенню об'єднаних територіальних громад, і в 2018 році в нас 39 бюджетів об'єднаних територіальних громад мали прямі міжбюджетні стосунки. На наступний рік ми передбачаємо, що 44 таких бюджети буде. Що це означає? Це означає зовсім інший рівень для об'єднаних територіальних громад. Вони практично, їхні бюджети прирівнюють до міст обласного значення. Тобто 60% податку з доходів фізичних осіб, якщо раніше не надходило в сільський бюджет практично зовсім цього податку, то зараз 60%. Крім того, акцизний податок. Ну і безумовно, що крім того, держава підтримує об'єднані громади субвенцію з державного бюджету на розвиток інфраструктури. 143,3 мільйона гривень – це значний ресурс для того, щоб ці громади розвивалися. Виходячи з цього, ми найбільший приріст доходів бачимо саме серед об'єднаних територіальних громад. Із 878 мільйонів приросту до минулого року маємо майже половину цього приросту по об'єднаних територіальних громадах. Якщо подивитися по структурі доходів, то безумовно, як і попередні роки, основним джерелом наповнення місцевих бюджетів є податок з доходів фізичних осіб. Із 4,8 мільярда маємо 2,9 мільярда – це податок з доходів фізичних осіб. І це питома вага 61,8%. Безумовно, ми забезпечили виконання і велика робота в тому щодо збільшення рівня середньомісячної заробітної плати. Коли ми в грудні минулого року планували обласний бюджет і закладали рівень 7 тисяч гривень середньомісячної заробітної плати, це було для нас тоді і для спеціалістів складно, і ми
Декілька разів перераховували цей показник, боялись відповідально підійти до цього питання і забезпечити виконання. Сьогодні ми бачимо, що ми спрогнозували абсолютно вірно. Ми маємо сьогодні за вересень місяць більше там, 7431 гривню середньомісячної заробітної плати. Таким чином вкладаємося в показники. Але ну, ця робота була кропітка, і 2182 громадян нам з допомогою різних структур і свідомості громадян вдалося залучити до працевлаштування офіційно. Ну, другим є єдиний податок по об'єму наповнення бюджету. Це 706 мільйонів гривень. Маємо також його виконання, маємо приріст до минулого року 139 мільйонів гривень. Також за рахунок чого маємо 2627 фізичних осіб-підприємців, які зареєструвалися в цьому році. Тобто сьогодні ми маємо 41392 фізичних осіб-підприємців, які працюють і свої сім'ї утримують і наповнюють бюджет області. Третім по надходженню є плата за землю. Ну, оскільки земля сама фіксована, вона не збільшувалась, але ми маємо приріст 23,9 мільйона до попереднього року, це 512,8 мільйона гривень, то, безумовно, це сталося за рахунок росту ставок орендної плати за землю. І з 1125 гривень вона зросла до 1249 гривень. Наступним є акцизний податок, який надійшов 311,8 тисяч мільйонів гривень, із них 108 від реалізації підакцизних товарів. Хоч у нас тут є ріст, безумовно, я цим ростом не задоволений, 0,7%, 2,1 мільйона гривень. І це теж сталося завдяки тому, що ми буквально з квітня місяця почали звертати увагу як фіскальної служби та органів місцевого самоврядування на не зовсім легальна реалізація підакцизних товарів, тому робота проводиться, але сказати, що це в ідеалі, то, звичайно, я думаю, що по всій Україні і в Хмельницькій області тут наші є резерви, над цим ми будемо працювати. Завдяки цим доходам в нас покращилася якість бюджету. Ну, судіть самі, якщо 4 роки тому, от в 2014 році, у нас бюджет розвитку складав 302,7 мільйона гривень, то в 2018 році це вже 1,8 мільярда гривень. Тобто в 6,1 рази покращилась можливість місцевих бюджетів проводити бюджет розвитку, розвивати свої території. Безумовно, що значний вплив на ці. Це звук означає, що пора закінчувати. Будь ласка, закінчіть свою думку. Ну, це не означає, що в нас не було проблем. Безумовно, у нас були проблеми, зокрема, по дефіциту по заробітній платі, яку ми з січня місяця 2018 року проводимо роботу з обласною державною адміністрацією. Було 218,7 мільйона гривень. Сьогодні ми вже практично провели останні робочі наради і бачимо вихід збалансованого бюджету і не бачимо проблеми. Думаємо, що в нас буде виплачена повністю заробітна плата, енергоносії всі проплачені, а також ті капітальні видатки, які ми запланували. І буквально штрихом, оскільки прийняли сьогодні бюджет державний, так, які очікування, які прогнози на наступний рік, буквально так кількома реченнями? Ну, ми ще кінцевого результату, я ще не зумів ознайомитися з тим проєктом бюджету, особливості спробування, безумовно, ми ознайомлені, ми працюємо з головними розпорядниками, напрацьовуємо основні показники. Ну, я не бачу сильних загроз для працівників бюджетної сфери, для області. Навпаки, ну, ви знаєте, скільки років працюю, весь час критикують бюджет, ну, в кінечному рахунку протягом року є і розвиток, є і забезпеченість необхідним ресурсом бюджетної сфери. Тому бачу і ріст заробітної плати, бачу і розвиток капітальних видатків. Тому будемо працювати, зробимо бюджет, будемо бачити. Дякую. Пане Сергію, 15-й рік, ви головним фінансистом області. За цей час змінилося 12 голів ОДА, 4 скликання облради. А як змінився за цей час обласний бюджет? Ну, я практично майже сказав, що то були різні зовсім підходи. Розумієте, у 2015 році потрібно було їхати в Київ перед кожним формуванням бюджету в кабінеті міністра зустрічатися, і я намагався розказати, яка бідна область, що більше дали ресурсу. Він намагався вивести мене на чисту воду. Так було у 15-му чи у 5-му? В 5-му. В 5-му році.
Так, і ці довгі йшли баталії, потім ці баталії проводились в обласній раді, тому що розподіл здійснювався по районах, не було прямих міжбюджетних стосунків. Бюджетна комісія засідала тут тиждень, півмісяця, поки не знаходилося якесь співбесіду. Після нової редакції бюджетного кодексу, після запрацювання прямих міжбюджетних стосунків, ситуація, безумовно, змінилася. Сьогодні на місцях отримали більше ресурсу і більше повноважень, більше відповідальності. Сьогодні можна говорити про те, що є район, є місто, є об'єднана територія, де живуть конкретно люди. Вони отримали ресурси і отримали можливість наповнювати цей бюджет. Знаєте, що в цьому році запрацювали інспектори по праці, тобто оскільки основним джерелом надходження є податок з доходів фізичних осіб, то, безумовно, питання підвищення рівня заробітної плати і легалізації дуже важливе питання, і воно непросте. Тому є ресурс, є можливість працювати, не потрібно, тобто децентралізація від слова все-таки запрацювала, є можливість самому працювати, скажімо так. Дякую вам. Прошу, шановні експерти, долучайтеся до розмови. Пане Михайле. Ви згадали щойно про інспекторів з охорони праці. Будь ласка, скільки їх в області, в об'єднаних територіальних громадах додалося і скільки в середньому на одного припадає залучених до офіційного працевлаштування? Ви знаєте, поки що офіційне працевлаштування, в мене інформація, оце, що я сказав, це з фіскальної служби. В цьому році тільки отримали посвідчення інспектори праці, більше, звичайно, цим займається управління праці. Це я, якби розумію, що наслідком є збільшення дохідної частини. Сказати сьогодні якийсь прямий аналіз, скільки залучено, в мене такого аналізу в крайньому випадку немає. Я розумію, що ефективність праці ми хотіли би бачити більшою. Якщо сказати, то в нас тільки по одному місту є накладений штраф самі інспекторами, які від органів місцевого самоврядування. Все інше здійснює наше територіальне управління Держпраці. Але, мабуть, не ціль в тому, щоб наложити штраф великий на товаровиробника, навпаки, сприяти тому, щоб була роз'яснювальна робота. Цю роз'яснювальну роботу проводили вони півроку вчились, отримали посвідчення, вже півроку десь працюють. Тобто просвітницька робота, я так розумію, проводилась. Мабуть, вже з тими, хто там зовсім не розуміє цієї просвітницької роботи, то десь там і накладений один цей штраф. Я так розумію, що буде управління Держпраці, буде приглядатись до кадрів, бо з кадрами сьогодні, безумовно, є проблема. Мабуть, буде якась перетестація, буде все залежати від результатів роботи. Хоча результати, в цілому по області, по наповненню дохідної частини все-таки є. Трошки десь незадоволені ми акцизним податком. Саме введення інституту інспекторів праці в громадах, він передбачений законодавством раніше? Так, звичайно. Чи це тільки… Ні, звичайно, передбачено законодавством, і вони вже ліцензовані, вони отримали посвідчення, пройшли навчання, так. Але ще тільки навчаються, судячи за цього. Прошу, Олеже, долучайтеся. Питання стосовно бюджету розвитку. Ви зазначали, що він значно зріс. І, відповідно, вже можна покрити більше потреб, хоча всі, напевно, ще неможливо покрити. Яким чином відбувається саме розподіл коштів з бюджету розвитку? Як відбуваються якісь консультації, обговорення і так далі? Тобто, як визначають, що робити, а що не робити в цьому році за ці кошти? Я розкажу. Що стосується, наприклад, субвенцій з державного бюджету, наприклад, фонд регіонального розвитку. Створена комісія при обласній державній адміністрації. Сюди входять і керівники структурних підрозділів, які безпосередньо цим займаються, входять депутати обласної ради, входять громадськість. Є на сайті Міністерства регіонального розвитку визначено умови, які до проєктів. Розробляється проєкт. Проєкт бере в конкурсі і він повинен обговорюватися на засіданні цієї комісії, далі в Міністерстві регіонального розвитку. Після того, як він перемагає, відбувається фінансування. Там по кількості йде уніфікована оцінка балів, тобто намагається це бути більш об'єктивний процес відбору. Визначено, по які об'єкти, по які можуть отримати бали, максимальні, мінімальні, ставиться оцінка. Ця оцінка ставиться на сайті Мінрегіону. Я, як член цієї комісії, маю електронний підпис, можу війти на цей сайт, поставити оцінку. Безумовно, це адресна оцінка, і вона підлягає, Мінрегіон прослідковує, чи я там дотримуюся тих всіх вимог.
так і по кожному члену комісії. Що стосується субвенції на розвиток інфраструктури, це питання кожної об'єднаної територіальної громади. Вони визначають перспективу, тобто є стратегія розвитку, виходячи з стратегії розвитку, якщо її потрібно підкоректувати, то ну, це роблять депутати місцевих рад і значить, направляють ці кошти, використовують. Що стосується субвенції на розвиток доріг? Значить, передбачений механізм, який за поданням голів об'єднаних громад, голів адміністрацій подаються найбільш пріоритетні напрямки будівництва доріг, бо, скажімо, з 1 січня 2018 року передано на баланс місцевих державних адміністрацій більше 5 тисяч кілометрів доріг. Відповідно, і передана субвенція. Там, ну, нам би хотілося більше, але порівняно з тим, як взагалі не було нічого, то ну, солідна якби, сума. І таким чином відбираються напрямки доріг, робиться проектно-кошторисна документація і проводиться фінансування. По власних доходах, що обласний бюджет, що, тобто спочатку свої кошти, свої проблеми, а потім вже, як звертається інші бюджети, вже й по іншому бюджету. І звернімо увагу на галузь освіти. 3 із 4 ліцеїв, які перебувають в обласному підпорядкуванні, до літа називались школи-інтернати. От якраз на етапі перейменування виникли непорозуміння із Славутинкою, що в Кам'янці-Подільському. Разом зі зміною назви закладу змінилась і кількість ступенів, не стало першого. Це могло стати певною економією для бюджету області, але водночас стало і додатковим клопотом для батьків, вчителів, ну, представників цього закладу. Нагадаємо стисло про ті події. Відповідно до рішення сесії обласної ради, яка відбулась 14 червня, школа-інтернат 1-3 ступенів «Славутинка» змінила назву і водночас позбулась першого ступеню. Відстоювати свою початкову школу до обласної ради приїхали батьки з учнями «Славутинки» разом із представниками педколективу. Діти, які почали навчання за програмою поглибленого вивчення, обов'язково мають завершити це навчання, а вони залишаються на призволяще. За словами виконуючої обов'язки директора навчального закладу Олени Козлової, у проєкті рішення йшлося про перейменування без зміни ступенів. Зміни внесли члени постійної комісії з питань бюджету та фінансів. Її очолює Іван Гладуняк. Ми до сьогоднішнього дня незаконно взагалі фінансували перший ступень. Відповідно до закону, перший ступень повинен фінансувати органи місцевого самоврядування. В липні скликали позачергову сесію обласної ради спеціально задля повернення Славутинці першого ступеня. Дискусія у сесійній залі тривала понад 1.5 години. Нам сьогодні необхідно виправити помилку. Більшістю голосів початкову школу закладу повернули. За 61 рішення прийнято. Голова постійної комісії з питань бюджету та фінансів Іван Гладуняк єдиний відверто висловився проти такого рішення. Рішення сьогодні абсолютно популістичне. В інтересах вузької групи людей, а не в інтересах міста Кам'янця-Подільського і не в інтересах територіальної громади Хмельницької області, які платять податки. Цього року на утримання Славутинки передбачено 17 мільйонів 420 тисяч гривень освітньої субвенції та грошей з обласного бюджету. Ми почули, що 17,5 мільйонів обходиться утримання закладу Славутинки. У цій сумі скільки коштів, а можливо відсотків от з обласного бюджету? Ну, я зараз так не готов сказати. Ми в цілому є ну, порядок фінансування. Тобто, от по бюджету 2012 року ми будемо розглядати бюджетні запити, які подає головний розпорядник. Головний розпорядник коштів – це департамент освіти. Там не виділяється окремо перший ступінь, другий ступінь. З прийняттям рішення про преміювання цієї школи вони набули законного статусу. Не мені судити правильно, неправильно, рішення прийнято, воно відповідає чинному законодавству. Тепер задача департаменту фінансів ну, в обов'язковому порядку забезпечити першочергові видатки. Тому, виходячи із окремо перший ступінь, другий не рахується. Рахується кількість викладачів, кількість годин, кількість вчителів. Береться по тарифному розряду і рахується заробітна плата, рахується енергоносії, тому відділити окремо одне від другого немає. Але я хочу сказати, що коли ми обласний бюджет не повинен фінансувати ті заклади, які фінансуються із бюджетів міст, районів, сіл.
це, ну, мають бути такі специфічні видатки. Якщо охорона здоров'я, то це особливе лікування, саме складне лікування. Якщо інтернати, це цілодобове перебування. Цих три ліцеї були задумані для того, щоб підвищити рівень дітей сільської місцевості до рівня міської. Тобто не завжди в сільській місцевості, де є некомплект вчителів, можна дитина, яка бажає отримати якісні знання, їх отримати. Тому створені ці самі заклади, що в Славуті, що в місті Хмельницькому, тобто південь, південь, центр і південь. Для того, щоб, ну, тоді ще ЗНО не було, коли це створювалося, але рівень знань підтягнути. Сьогодні дати можливість дітям отримати однозначно, ну, рівні знання, не гірші знання, ніж в міській місцевості. Це зрозуміло. Дозвольте, я вас зупиню, щоб ми не забули, про що говорили, так. Бо почули в коментарі голови бюджетної комісії Івана Гладунюка, прозвучало, що незаконно фінансували перший ступінь. І от, як пам'ятаємо, ж його славутинці залишили. То виходить, що продовжили таку незаконність? З прийняттям перейменування. Воно відповідає сьогодні закону про освіту. І, ну, говорити можна про доцільність чи недоцільність. Чи може дитина з першого класу, якщо проживає в гуртожитку, сама себе обслужити? Чи достатньо шкіл в місті Кам'янець-Подільському для того, щоб навчати дітей в перших-четвертих класах? Про це можна говорити. Чи тобто законно? Це ну, да, сьогодні це законно. Про доцільність, так, можна говорити. Дякую. І відкриваємо телефонні лінії для дзвінків. Шановні глядачі, номери ви бачите на екрані, а для радіослухачів озвучу. 096-688-5068 – це з мобільного, зі стаціонарного – 61-90-60. І звернемося до Фейсбуку. Таке питання маємо від Нелі Анатоліївни. Цікавить, як фінансуються дитячі будинки і будинки престарілих, чи збережуться вони? Ну, безумовно, збережуться і дитячі будинки, і будинки, і інтернати збережуться. І інше питання щодо наповнюваності, є питання, але в нас мережа в 2018 цьому році десь підкоригована трошки по будинках, інтернатах. Вони збережуться і в повній мірі будуть профінансовані, як одні, так і другі. Дякую. І маємо відеозапитання. Перше від директора Хмельницького центру розвитку місцевого самоврядування Сергія Яцковського. Вчора розпорядженням уряду було здійснено перерозподіл освітньої субвенції за рахунок обласного бюджету. Чи не вважаєте ви, що такий перерозподіл повинен здійснюватися в першу чергу за рахунок бюджету не обласного, а державного? І не повинні ми перекривати на сьогоднішній день невистачання коштів освітньої субвенції по тих регіонах, які не провели оптимізацію закладів освіти в той самий час, як інші суб'єкти, органи місцевого самоврядування таку оптимізацію провали, і їм таких коштів вистачає. Ну, дуже правильне запитання. Вважаю, але робота по збалансуванню бюджету, вона непроста, вона тягнеться не один день. Я в своєму виступі коротенько в звітах сказав, що ми мали проблему. На 1 січня мали 218,7 мільйона дефіциту по заробітній платі на ренціях. В тому числі по освіті ми мали 146, по-моєму, мільйонів гривень. З 31 січня обласна державна адміністрація активно з головами об'єднаних громад, з головами адміністрації проводила роботу. В першу чергу по збільшенню дохідної частини. Тобто заробляйте більше, отримайте хоч по одному учню в школі. Або приводьте мережу до оптимального значення. І ми до 1 листопада, за 10 місяців, зменшили цю заборгованість до 31,6 мільйона гривень. Тобто 112 мільйонів пішло зменшення. Але десь ця робота, скажімо, вона, можливо, була найбільш ефективна до серпня місяця. Безумовно, що десь були популістичні заяви окремих, коли там я намагався доказати, що потрібно активізувати цю роботу, то десь такі представники асоціації міст розказували, що буде субвенція з державного бюджету. Ну, не так сталося, як гадалось, з державного бюджету субвенції не було. Роботу провели всі велику, бо я сказав, 112 мільйонів скоротили. Але окремі громади, ну, не зовсім ефективно її провели. Зокрема, що стосується, і, скажімо, Грицівська громада, Красилівська, Полонська,
Понінка, Староушиця не зуміли в повній мірі закрити дефіцит по заробітній платі. Тому йти до завершення, коли йшла освітня субвенція з державного бюджету в якихось більших сумах, ми мали можливість стимулювати і тих, у кого немає дефіциту, для того, щоб почували себе краще ті, в кого немає дефіциту, не стимулювати ріст дефіциту. На жаль, такої ситуації в нас не було, тому ми змушені були економію з обласного бюджету перерозподілити. І як же тепер має вирішитися ця ситуація? Вона вже практично вирішена. Ми закрили дефіцит. Разом з тим, є об'єктивна ситуація, скажімо, по Чемеровецькій об'єднаній територіальній громаді, по Славутській. Невірно було враховано міністерством в формулі земля, площа землі, і відповідно пострадали. Причини. По містах обласного значення в формулі не було враховано поділ класів. Формула практично спрацювала перший рік. Є позитив, тобто я завжди кажу, правила завжди краще, ніж без правил. Формула спрацювала, але поділу класів не було. Тому десь міста обласного значення, вони всі були пострадали, змушені перекривати цей дефіцит своїми коштами. Але не врахувати, і безумовно, що є ресурс, всі розказують. Місто Хмельницьк має ресурс, для чого ви направляєте. Місто Хмельницьк має ресурс і має кучу проблем, куди направити ці кошти. І ці кошти мали фінансуватися із субвенцій з державного бюджету, і формули не враховано. Тому якби простимулювати, тому що якщо місто Хмельницьк там в десятки разів більше направило, ніж ми це перерозприділили, то я думаю, що ми просто простимулювали і не допустили дефіцит по заробітній платі, заборгованості по заробітній платі. І перейдемо до доріг. З Державного дорожнього фонду в цьому році обласний бюджет отримав субвенцію 456 мільйонів гривень на будівництво, ремонт та утримання доріг місцевого значення. Ці кошти встигають освоїти? Я за дороги державного значення мені складніше, я менше там володію, а дороги місцевого значення в повній мірі освоюються. Ми чи не перші в Україні, де ці кошти, в мене скільки інформація, тому що головний розпорядник коштів там управління регіонального розвитку, але практично ці кошти освоюються і дороги будуються. Прошу, можливо, у вас вже виникли питання? Так, ми говорили про, зачепили культуру дороги, освіту, а я до культури. Звісно, в воюючій країні бюджет має вдаватися до економії, але коли йдеться про культуру, то він виглядає капітулянським. Про мову сказано багато, про те, як в загоні перебуває книговидання. А от останнім часом в області йде наступ на пам'ятки історії архітектури і археології, розриваються кургани. Пам'ятко-охоронна робота теж виявляється в загоні. Чи при плануванні бюджету на наступний рік в існуючих програмах чи в нових програмах передбачено додаткове фінансування на пам'яткоохоронну роботу і на підтримку українського слова, книговидання? Ви знаєте, бюджетним кодексом визначено чітко, що обласний бюджет має фінансувати. Тому це оці напрямки, що ви звернули увагу, він має фінансуватись по програмі. Безумовно, в першу чергу маємо забезпечити заробітну плату і захищені статті видатків. Тому на грудневій сесії ми будемо розглядати тільки захищені статті видатків. Граничний обсяг департаменту чи управління культури доведений. Виходячи з граничних обсягів, вони мають розробити бюджетний запит. Що стосується капітальних видатків і програм, ми будемо розглядати це питання в березні місяці, тому що збільшиться ресурс за рахунок вільних лишків. І, скажімо так, в грудні місяці, коли ми приймемо бюджет, так званий базовий варіант бюджету, ми захистимо наших працівників бюджетної сфери. Вони вже будуть мати гарантований фонд заробітної плати, будуть мати гарантовані захищені видатки, що стосується, наприклад, охорони здоров'я, і будуть мати напрямок захищений по медикаментах, по харчуванню і таке інше. До капітальних видатків потрібно буде більш детальніша увага як депутатів, так буде багато пропозицій, потрібно визначати пріоритети. Бо на капітальні видатки скільки грошей не було, за час моєї роботи їх завжди мало. Тому щось конкретно вам зараз сказати не можу. У нас є пріоритети визначені, які потребують значного фінансування. З обласного бюджету за багато років вперше визначили пріоритет будівництва нового корпусу обласної дитячої лікарні. Звичайно, довартісний корпус. В цьому році ми профінансували
роботи, 30 мільйонів гривень з обласного бюджету, 10 мільйонів з фонду регіонального розвитку розпочались роботи. Вони поки що не потребують більшого фінансового ресурсу, тому що практично виходимо із цоколя. На наступний рік це буде активніша робота, буде потрібно набагато більше ресурсу. Другим пріоритетом є, ну, ви знаєте, захворюваність і смертність найбільше від серцево-судинних хвороб. Ну, вже в всіх містах, всіх областях проводиться робота по створенню кардіоцентру. Із нашого кардіодиспансеру проводиться реконструкція кардіоцентру. Велика увага госпіталю. Завершуємо реабілітаційне відділення, завершуємо очисні споруди. Тому ресурсу потрібно багато. Наскільки дійдемо до програм, будемо розглядати при уточненні бюджету. Дякую вам. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Сподіваюсь, ви нас дочекалися. Алло, так, доброго вечора. Скажіть, будь ласка, здається, десь влітку я чула, що наша область перемогла зі своїми проектами, і ці проекти будуть фінансуватися Євросоюзом. От мене цікавить, що це саме за проекти, і чи вони вже почали реалізовуватися? Дякую. Дякую. Ну, таких проєктів, це слово децентралізація, це не означає, що я все володію. Тобто, сьогодні таких проєктів в Україні є дуже багато, і слава Богу, що вони є, і кожна громада, кожне місто має право взяти участь в таких проєктах. Активну участь в таких проєктах бере, дуже активно бере місто Кам'янець-Подільський. Активну участь включилося місто Хмельницький. Почали цими проектами займатися і громади. Але результати я якби не знаю, тому що безпосередньо кожна громада бере участь, бере, бачить виграш, не виграш. Вони не фінансуються через обласний бюджет. Тому є багато виграних, і вони фінансуються і проводяться. Але, ну, конкретніше щось сказати мені складно. Зрозуміло, дякую. Нагадаю, що у теле- і радіоефірі «Звіти наживо» – це спільний проект Суспільного і руху «Чесно». Прошу, Олеже, ваше запитання як представника «Чесно». Сподіваюся, і цього разу ви не оминули своєю увагою декларації головного фінансиста області. Ну, насправді запитань по декларації немає. Ну, подивилися, там є квартира, є земельні ділянки, але немає якогось такого. Ну, дай Бог, щоб не було, щоб я бомжом був. Так, немає, знаєте, які там бувають нестиковки, там, або забагато чогось, воно не відповідає заробітній платі. Ну, плюс-мінус все співпало. І, до речі, окремо хочу відзначити, це гроші на рахунках в банку, тому що досить багато чиновників декларують, ну, відданість державі, але чомусь не тримають гроші в наших банках. Я показую приклад, та, довіра вас, до банків. Так, у вас там є значні суми на рахунку банку, тому це добре насправді. Ну, як таких, я ж кажу, немає до чого якось придертися, немає жодного заваження. Маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір, ми вас слухаємо. Зірвався телефонний дзвінок. Будьте добрі, намагайтеся до нас додзвонитися знову. А поки питання із Фейсбуку. Людмила Власюк запитує. Кожного року ми чуємо, що на обласну лікарню виділяються великі мільйони. Розкажіть, куди вони діваються, бо у відділеннях нічого не міняється. Ну, розумієте, складно сказати, скільки треба дати, щоб там побачити, що помінялось. Ну, якщо в другому корпусі рентгенапарат був, ну, він працював через раз і замінили на новий, ну, то помітити, що щось змінилось, складно, але обладнання дороговартісне. Якщо офтальмологічне відділення не мало обладнання для хірургічного втручання, і ми 8 мільйонів гривень виділили для того, щоб закупити обладнання, ну, то воно появилось. Цього року дуже багато депутатів обласної ради – це медики. Вони запропонували, тобто, скаржаться найбільше часто лікарі в тому, що діагностичне обладнання відстає своїм більш морально і фізично. Тому 13 мільйонів гривень було, за їхньою пропозицією, було розроблено пріоритетні напрямки, було направлено саме на медичну апаратуру, яка профінансована. Ну, скажімо, то, що не міняється, ну, складно сказати, наприклад, по другому корпусу за рахунок проєкту, ну, вдалося його утеплити, вдалося змінити дах.
Є питання сьогодні по цьому корпусу. Думаємо, яким чином знайти би який проєкт, щоб теж зробити його енергозбереження, тому що є питання. Не в кращому стані і благоустрій. Порівняно з іншими обласними центрами, ми бачимо цю проблему і теж приділяємо і цьому увагу. Ну, в цьому році 5 мільйонів виділили, так, на благоустрій так, території? Так, виділили 5 мільйонів, роботи розпочались, ну, йде дискусія там по проєкту, тому що все-таки якесь поробити потрібно декілька автомобільних зупинок для того, щоб рух транспорту ну, обмежити і суттєво по території лікарні. От, якщо вже робити бруківку, то якимось чином так, щоб спочатку провести ремонт комунікацій, щоб потім не переривати цю всю справу. Тому надіюсь, що це кошти будуть витрачені ефективно і ну, люди нарешті скажуть, що ми щось побачили. І маємо ще два відео запитання. Перше від депутата Шепетівської міської ради Дмитра Пісарцова. При формуванні бюджету на 2018 рік, який формував Департамент фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації, дивним чином випав пункт про фінансування доріг і вулиць комунальної форми власності, що в свою чергу спричинило те, що місто Шепетівка і інші населені пункти не отримали додаткових коштів з фонду дорожнього фонду. І хоча, якщо тако розібратися, значна кількість заправок знаходиться саме на території цих населених пунктів. У мене таке запитання, чи при формуванні бюджету на 2019 рік будуть закладені кошти на дороги, на ремонт доріг комунальної форми власності, чи місто Шепетівка отримує ці додаткові кошти, ну і інші міста, які також не отримали цих коштів. Ну, насправді, пропозицію по розподілу коштів по дорогах давав не департамент фінансів, а управління регіонального розвитку. Але я поясню зараз ситуацію, в чому справа. З передачею на баланс обласної державної адміністрації більше 5 тисяч кілометрів доріг місцевого значення вперше дали і субвенцію. Безумовно, що ми раді і вдячні, що зайшла така сума, але хотілося б мати більше. Чому не було на комунальні дороги? Тому що дороги місцевого значення, в області проводиться робота по створенню опорних шкіл. Потрібно забезпечити доїзд як до цих опорних шкіл, так і для амбулаторій сімейної медицини. Ці дороги роками ніхто не звертав уваги, не фінансувалися. І ресурсу на їх фінансування не було. Що стосується комунальних доріг міст обласного значення. Декілька років тому був запроваджений акцизний податок. Він йде в загальний фонд, але малось на увазі, що цей ресурс можна використати на дороги обласного, на дороги комунального значення. І речаги дали в руки. Тобто на місцях мали дивитись. Цигарки продаються через касовий апарат чи не через касу. Алкоголь продається через касовий апарат чи не через касу. Таким чином, десь до 400 мільйонів гривень акцизного податку разом із, від реалізації нафтопродуктів можна отримати і направити на дороги. По містах обласного значення це трошки менша сума, ну нехай буде порядка там 200 мільйонів гривень. Тобто ресурс для міст якийсь був. Крім того, все-таки в містах скупчено навіть податок з доходів фізичних осіб, все-таки кількість населення в містах є. Якщо в селі проживає і створили опорну школу, то ви розумієте, що ресурсу немає. Тому перший рік було запроваджено, от, щоб терміново створити дороги от таким чином. На 2019 рік будемо збиратись, будемо думати. Надіюсь, що моя позиція, що потрібно якийсь ресурс все-таки дати. Але будемо радись, будемо дивитися. Дякую. І маємо ще телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Я хотів би запитати, от Чемілівці, за Чемілівці балакають, так? От я працюю в Чемілівці, так? 4 місяці зарплати не получають. Що не получають? Будь ласка, повторіть своє питання ще раз. Відійдіть трошки далі від телевізора, бо погано чути. Я кажу, я працюю в Чемілівці, так? Працюючи? 4 місяці зарплати не отримую. Де працюєте? Працюєте, де працюєте?
На автозаводі. На автозаводі. 4 місяці не отримуєте зарплату, так? Так. Так. Ким працюєте? Угу, так, я зрозуміла. І ваше питання? Чому не даю зарплату? Дякую вам. Чи знаєте ви про таку ситуацію? Ну, ви розумієте, під моєю опікою бюджетна сфера, то я там якби знаю, але це дуже погано, що не виплачують. І це, якби, я так думаю, що ефір почує управління праці, державне управління праці, мабуть, поцікавиться. Це неправильно, що заробітна не плата. Заробітна плата повинна виплачуватись. Це однозначно, але це питання не в компетенції нашого сьогоднішнього спікера. Прошу, пане Михайле, бачу, я повернуся до попередньої відповіді і до попереднього питання. На зустрічі з головами міст в рамках регіональної асоціації міст України Вадим Лозовий, голова обласної адміністрації, говорив, це була чи обіцянка, чи просто намір, що 7% дорожньої субвенції на регіональні дороги буде таки направлено на комунальні дороги. Чи це коригувалася ця сума? Чи це ну, я сказав, що будемо говорити. Я не хочу сьогодні вже видавати, якби це, якщо голова сказав, значить буде розглядатися. Тобто розглядаються різні варіанти, в тому числі, як стимулювати міста, наповнювати бюджети. Це очевидно, це має бути збалансовано. Бачу, Олеже, що маєте ви питання, але маємо ще відеопитання від Славутського міського голови Василя Сидора. Послухаємо його, а тоді вас. Добре, Олеже? Департамент фінансів на сьогоднішній день систематично передає передає або через протоколи дає доручення, щоб ми фінансували медикаменти, пільгові медикаменти і онкохворих, і інших категорій людей. Тому в мене запитання, чи є питання, чи обов'язок фінансувати медикаменти пільгові для людей, і чому сьогодні таким чином поступає область, коли не вимагає це від Міністерства охорони здоров'я і від тих інституцій, які зобов'язані це робити, а передають ці повноваження, зобов'язують місцеве самоврядування фінансувати непритаманні їм видатки. Ну, зобов'язання передати Сидору Василю Богдановичу дуже складно. Можна прохати, але щодо передбачення коштів на онкологію, департамент фінансів таким не звертався ні разу, і ми вирішуємо це питання. Було інше питання, я його розказував, що у нас в вересні місяці, на жаль, така виникла ситуація, що десь 16 мільйонів був дефіцит на ліках хворих на цукровий діабет. Наші звернення до Міністерства охорони здоров'я нічим успіхом в вересні місяці не увінчалися. Можна сьогодні розказувати теоретично про те, чи правильно, чи неправильно. Безумовно, ми звернулися до місцевого самоврядування про те, щоб, оскільки фінансування здійснюється з місцевих бюджетів, тобто місцеві медична субвенція розподілена місцевим бюджетом по кількості інсулінозалежних. І її по окремих територіях не вистачало. Тому ми, коли в вересні місяці уточняли обласний бюджет, ми з обласного бюджету виділили, як нам не складно було, не важко, ми вишукали 5 мільйонів гривень, хоча ці люди живуть і в місті Славуті, і в Славутському районі, але ми не турувались, виділили і розподілили, і сказали, що це наші люди, вони живуть в Хмельницькій області. Безумовно, що певну суму просили залучити і місцеве самоврядування. Хто залучив? То не залучив. Наші звернення були почуті Міністерством охорони здоров'я буквально не так давно, в листопаді. І певна сума субвенції розпорядженням Кабінету міністрів передбачена, і безумовно ми цю ситуацію врегулюємо. Дякую вам. Олеже, прошу. Чи є у нас питання стосовно комунальних підприємств? Чи є у нас, як мінімум, самоокупні комунальні підприємства, і навіть ті, які там приносять значні доходи, і яка частина цих доходів віддається в бюджет області? Я можу сказати тільки за обласні комунальні заклади. Вони в нас не дуже прибуткові, безумовно, вони в нас є, починаючи від кіновідеопрокату, так називається фірма, практично
сьогодні це кінотеатр в центрі міста. Є підприємство, яке обслуговує ліфти, є підприємство, яке робить там папки, є фармація, фірма фармація. Частину, значить, прибутку від орендної плати вони сплачують. Ну, це абсолютно, ну, такі невеликі кошти, які, скажімо, тільки, ну, в якійсь мірі наповнюють обласний бюджет, але безумовно, що в першу чергу вони надають послуги, ну, жителям області. Чи вони так потрібні, не потрібні, це якби питання не до нас. Ну, є вони, є власник, визначатись, чи вони потрібні, скажімо, ліфти обслуговувати з Хмельницького в Нетішині, чи там повинно бути. Ну, є питання, ну, але це потрібно розглядати в комплексі, і тому що є питання людей, якщо скоротиш сьогодні підприємство, як би там не було, це знаєте, скоротиш людей, скоротиш надходження до бюджету, пострадають сім'ї. Ну, така ситуація. Хоча питання є, безумовно, до нього потрібно. Уточнення, от мене цікавить, кіновідеопрокат. Так. Чи вони стали там більше заробляти, тому що бачимо, що там змінився фасад і так далі, чи вони стали прибутковішими, ніж були раніше? Так. Декілька років назад ми їх намагались підтягнути до рівня конкурентоздатності. Тобто в якійсь мірі був зроблений ремонт кінотеатру, стільці замінені, придбана апаратура, але а це було постійно, весь час. Ну, ми вже очікували, ну, що наступний рік вже не буде потреби грошей. Ну, буквально декілька років назад ми від цього відмовились, і якби комунальне підприємство заробляє само на себе. Безумовно, що набагато більше заробляють, ніж тоді, коли ми дотували їх з обласного бюджету. І моя позиція, що це має бути комунальне підприємство, в ніякому разі не бюджет. Дякую. В нас залишаються лічені хвилини до завершення ефіру. Прошу, коротко буду формувати питання я і прошу лаконічно давати відповіді. В цьому році в області продовжився митний експеримент. Наскільки він вдалий? Складне питання, однозначно. Безумовно, що він має право на життя, тому що стимулює тих товаровиробників, які сьогодні на території області, розмитнюватись на нашій митниці. Безумовно, ми по минулому року мали перевиконання. На жаль, система така, що враховує не тільки, якщо є перевиконання по області, то, на жаль, немає перевиконання по Україні. А формула працює таким чином, що тоді надходить в обласний бюджет 50%, коли є перевиконання по Україні. Таким чином, на практично цього року ми не відчули відмінного експерименту якихось. Дякую вам. Бігід. Пане Михайле, ще маєте питання? Так, одненьке. У зв'язку з тим, що прийнятий бюджет, вже державний бюджет на наступний рік, разом з ним прийнято і уточнення до бюджетного кодексу і податкового. Ви, напевно, ще знали про них у проєкті. Що вони дають, оці зміни? Помагають формувати місцеві бюджети чи шкодять, заважають? Ну, там менш за все стосується місцевих бюджетів, але обласний бюджет десь, ну, скажімо так, не дуже там воно, десь в останній момент появилось, але по лісовому збору є зміни, і до обласного бюджету десь 17 мільйонів ми не дорахуємося, але вони підуть, ну, на місцевий бюджет. Зараз важко щось говорити, тому що це по слуху поки я на папері не побачив. А так, в основному, якби залишається, що стосується місцевих бюджетів, то особливих там змін немає. І тимчасово вільні кошти обласного бюджету розміщуються на депозитах. Про які суми розміщення йдеться і скільки бюджет заробить на відсотках до кінця цього року? Ну, ви знаєте, класична наука фінанси розказує, що це неефективне використання бюджетних коштів. Ну, я трошки поправляю, тому що коли писалася класична наука, не було 45-денних тендерних процедур, і на період тендерних процедур, я особисто вважаю, зі мною не погоджуються ні Міністерство фінансів, ні Міністерство регіонального розвитку, і вважаю, що це ефективно. І ще один момент є, скажімо, після, ну, 1 січня у нас закриваються рахунки і залишаються неосвоєні кошти. І ніякому разі не потрібно, ми не стимулюємо, в крайньому випадку, за будь-яку ціну витратити неефективно ці кошти. Накупити, наприклад, там 100 швабр і 300 відер, краще вони мають залишитись в вільних лишках. То від 1 січня до, скажімо, 15 лютого, це тоді, коли казначейство
формує звіт про використання коштів, і тоді вже можна їх направляти. Оцей період теж можна розмістити. Ну, почали ми рік з того, що нас було в цілому по області, в основному це міста обласного значення, більше 500 мільйонів розміщено на депозиті. Станом на 1.11 це десь порядка там 120 мільйонів гривень. Заробили вони приблизно 16 мільйонів гривень. Дякую вам. І останній резервний фонд обласного бюджету. Чи він змінювався у цьому році і на що використовувався? На щастя, не змінювався. Тому що коли резервний фонд використовується, це вже дуже погано. 1,5 мільйона гривень у нас було передбачено в резервному фонді, він використовується, якщо, не дай Бог, надзвичайна ситуація. Є постанова Кабінету міністрів, яка визначає порядок його використання. Тому 1,5 мільйона гривень з резервного фонду не використовувалися в цьому році. І дай Бог, щоб вони кожного року не використовувалися. Все ж, наш час ефіру добігає кінця. Дякую вам за участь, пане Сергію, і вам, шановні експерти, дякую за участь. Вам, шановні глядачі і радіослухачі, усім дякуємо за увагу. Сьогодні про обласний бюджет 2018-го і дещо про наступний ми говорили із директором Департаменту фінансів Хмельницької обласної державної адміністрації Сергієм Пенюшкевичем. Усім вдалих вихідних і нехай щастить!